Ми зустрічаємо новий рік, він буде краще, ніж торік. Знаємо ми, а наш фінансовий прогноз нехай покращить Дід Мороз. І він хай принесе всім новий рік. Фінансів більше разів три. Нехай зростає закладня, живе достатку вся рідня. Гроші всім потрібні, це реальний світ. Гроші, хай працюють і росте депозит. А якщо взяв кредит, повертай тільки строк. Це фінансовий світ. Фінансовий потік зростає весь наступний рік, цілий рік. І хай покриє ваш бюджет, машину, техніку, банкет і туризм. Бо звикли всі відпочивати, хто за кордоном, хто в Карпатах. А щоб зростали ваші шанси, поступайте на фінанси. Гроші всім потрібні, це реальний світ. Гроші, хай працюють і росте.